вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. У Кременці відкрили центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю. Це перший пілотний проект громадської організації «Товариство батьків і дітей з інвалідністю «Зоря надії». Там будуть проходити реабілітацію майже 200 осіб. Офіційно відкрили установу о 10-й годині. Там зараз перебуває наш кореспондент Богдана Сарабун. Вона розповість, що відбувається у ці хвилини. Ми зараз знаходимося у центрі, реабілітаційному центрі, яке нещодавно відкрили. Це по вулиці Дубенській у Кременці. Зараз діти очікують на реабілітологів, які мають провести перше заняття з дітьми саме у цьому центрі. Наразі тут є 4 кімнати, 7 тренажерів. Тут мають реабілітуватися більше, майже 200 дітей. Ми зараз чекаємо на реабілітологів. І дякую, Богдана. Як повідомила ініціаторка проекту Алла Андрущук, створити центр коштувало майже 30 тисяч доларів. Дивіться, як він виглядає. Репортаж про подію дивіться о 19-й годині або на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Годину тому у Теребовлі завершилась акція протесту. Учасниця акції Оксана Мулик-Стадник телефоном розповіла, що люди протестували проти встелення асфальту замість старої бруківки. За її словами, на акцію вийшли близько сотні людей. Також на ній були присутні представники облавтодору та міський голова Теребовлі Сергій Поперечний, повідомила Оксана Мулик-Стадник. Саме перше, що зробили об'їзну дорогу, а потім переставити зробити нормальну дорогу, поставити ту саму бруківку, звідки ви її взяли. Все. Оця бруківка, яка стоїть в Теребовлі, чи часточка нашої історії. Поставили цю бруківку австріяки, пережила вона Першу світову війну, пережила вона Другу світову війну. Якщо влада нас не почує, ну вона нас, якщо вона зараз не хоче нас чути, значить вона нас почує тоді, коли ми будемо робити акцію непокори. Але то вже буде тоді серйозна акція непокори. Не просто так, розумієте, а то вже буде серйозно. Ремонтні роботи проводять на ділянці траси М-19 Доманово, Коваль, Чернівці, Тереблече, яка перетинає центральну вулицю князя Василька у Теребовлі. Вулиця вимущена базальтовою бруківкою. В проєкті реконструкція 770 метрів дороги з облаштуванням 4 смуг для руху автомобілів з асфальтним покриттям товщиною в 15 сантиметрів. Зазначу, у суботу теребовлянці теж виходили на акцію протесту. Вона тривала 3 години, повідомив учасник акції Святослав Сапсан. Тоді протестувальники ходили пішохідним переходом, блокуючи рух у напрямку Чорткова. Ми телефонували до міськради Теребовлі та в облавтодор, щоб взяти коментар щодо акції протесту. На даний момент із представниками цих установ зв'язатися не вдалося. Ми будемо і надалі стежити за цією темою. Сьогодні волонтери благодійного фонду «Карітас» відвідали Тернопільський обласний хоспіс для людей похилого віку. Вони привезли для підопічних закладу близько 30 гігієнічних наборів. Тернопільський благодійний фонд «Карітас» щорічно має нагоду проводити день і долучатися до дня, міжнародного дня людей похилого віку. 1 жовтня воно завжди є назнаменоване, і, власне, кожного року ми робили, акцентуючи увагу цей день на наших підопічних стареньких осіб, які є в проєкті «Домашня опіка». Але цього року ми вирішили за спільною співпрацею і за дозволом головного лікаря пана Андрія Паламарчука
бути тут, у хоспісі, в Плотичі. Найперше ми хочемо заакцентувати увагу не на наборах, які ми принесли, але ми самі прийшли. Бо важливість є присутність людини біля того, хто є немічний чи хворий. Також ми з собою мали нагоду привезти і набори гігієни, засоби гігієни, які ми роздали кожному, хто тут перебуває в цьому хосписному закладі. Очевидно, ми не можемо забезпечити всіх всім, але частково людина буде мати чи вологі салфетки, чи памперси, чи мило рідке і іншого гатунку. Тому, власне, це, напевно, що найбільше потрібно для старенької особи. О 6-й годині на вулиці Фабричній у Тернополі невідкладна допомога виїжджала на місце ДТП. Про це нам повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, водій таксі заснув за кермом і врізався у стовп. Пасажир-священник із Тернополя травмований. Його госпіталізували в університетську лікарню з черепно-мозковою травмою і струсом мозку. Об 11-й годині головний лікар медзакладу нам повідомив, що пацієнта виписали. Футбольний клуб «Нива Тернопіль» в 11-му турі другої ліги на виїзді обіграв Чернівецьку Буковину з рахунком 0-2. На 25-й хвилині матчу рахунок відкрив Олексій Литовченко. На 56-й забив Микола Темнюк. Виконувач обов'язків головного тренера «Ниви Тернопіль» Вадим Боженко перемогу своїх підопічних прокоментував так. Ми настільки вивчили команду суперника, і скажу так, чесно, відверто, іншого результату не могло бути. Я вдячний нашим футболістам, вони повністю виконали план на гру. Треба було лишити футболістів Буковини контролю м'яча, виключити з гри їхнього капітана. Коротше говоря, виграти центр поля. Команда з планом на гру повністю справилась. Їм подякував за гру. Нарешті в нас є колектив. І ми, ну, це виграна окрема битва, як то кажуть, попереду ще війна. Це вже історія, ми будемо налаштовуватись на кого. Після 11 зіграних матчів тернопільська «Нива» посідає 7-е місце у турнірній таблиці. Наступний поєдинок «Жовто-зелені» зіграють вдома 7 жовтня з футбольним клубом «Калуж», який посідає 2-гу сходинку у турнірній таблиці. І на цю пору у мене все. Більше новин розповість моя колега Анастасія Чичко о 17-й годині. Не пропустіть!